Вітаю! Ви дивитесь соціальний проєкт «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про мінно-вибухову травму, яку в народі називають контузією. Термін «контузія» прийшов до нас після Другої світової війни. Але сьогодні він не є таким, що відповідає дійсності. Медично правильно казати «мінно-вибухова травма», «струс головного мозку», «акубаротравма». Це і є коректний опис того процесу, який узагальнено називають контузія. Це не класичний струс мозку, що виникає при ударі. Хоча протягом багатьох років вважалося, що вибухові хвилі впливають на мозок так само, як і струси від спортивних травм або ДТП. Але фізика вибухових травм абсолютно відрізняється. Зауважу, що побачити контузію на МРТ чи КТ неможливо. Мозок – це фактично м'яка речовина, яка зі всіх боків омивається особливою рідиною, однією з функцій якої є амортизаційна. Сила вибухової хвилі передається на заповнені рідиною порожнини та оболонки мозку, в результаті чого виникають перепади тиску. Різке зниження тиску викликає явище кавітації. Окрім цього, відбувається зміщення півкуль головного мозку, що призводить до розриву волокон мозкових клітин. Простішими словами, мозок, як м'яч, відбивається від однієї сторони черепа в іншу. Наслідком є структурні зміни в мозку, травмування та розриви нервових волокон. При руйнуванні нейронів виділяються токсини, що пошкоджують здорові нейрони. Саме тому у подальшому виникають проблеми із надважливими функціями, такими як активність і сон, нормальна робота внутрішніх органів та гормонів, керування емоціями, регуляція балансу нашого організму при зовнішніх змінах, первинна обробка інформації тощо, що й пояснює таку яскравість клінічної картини контузії. Вибухова хвиля руйнівним чином впливає також на слуховий та вестибулярний апарат. Тому діагноз контузія включає у себе і акубаротравму. Людина почувається оглушеною та може частково або повністю втратити слух. Симптоми багато в чому залежать від тяжкості контузії. При легкій формі людина зазвичай втрачає свідомість на кілька хвилин. При тяжкій – втрата свідомості може бути тривалою. Згодом наслідки контузії проявляються у вигляді головного болю, шуму та дзвоні у вухах, нудоті, порушенні зору, підвищенні чутливості до гучних звуків та яскравого світла, порушенні мовлення, пам'яті та уваги, ускладненні концентрації та процесів мислення, різкого підвищення чи падіння тиску, пульсу, потовиділення, швидкої втомлюваності, порушенні сну, нічних жахів, імпульсивності, агресивності, розгубленості, депресії, тривоги, апатії, почутті провини, патологічної пильності або ж байдужості до себе чи оточуючих, соціальної самоізоляції і саморуйнування. Пам'ятайте, що шоломи не захищають від мінно-вибухової травми. Більшість військових з легкою формою контузії не потребують особливого лікування. Симптоми проходять з часом. У більшості випадків людина відновлюється, проте у складніших ситуаціях може розвинутися постконтузійний синдром. Медична допомога необхідна, якщо є запаморочення, нудота, блювота. Людина має плутані думки, які їй важко висловити, дуже сильне і тривале нервове збудження, скарги на неможливість відчувати радість, скарги на депресію, відсторонена поведінка, складнощі з виконанням роботи, думки або наміри про скоєння самогубства. Неврологи просять не нехтувати цією травмою та не ігнорувати її. Щонайменше варто поїхати до стабілізаційного пункту та отримати першу допомогу.
Зазвичай вона полягає в тому, щоб забезпечити бійцю спокій та симптоматичне лікування. Наприклад, якщо потерпілого турбує нудота, то її варто лікувати. З'явився виражений головний біль, потрібно приймати знеболювальні засоби. Тобто лікування мають призначати відповідно до симптомів, які турбують потерпілого. Бувають випадки, коли військові після отримання травми скаржаться на підвищення тиску, а медики призначають їм лікування від гіпертонічної хвороби. Однак ці препарати можуть не дати ефекту, бо причина не в серцево-судинній системі. За лікування контузії у госпіталях відповідають три спеціалісти – невролог, психолог та отоларинголог, але можуть додаватися і інші фахівці за потреби. Іноді потерпілим лікарі призначають і крапельниці із недоказовими препаратами, такими як ноотропи або нейропротектори. У міжнародних протоколах їх не використовують через брак доказовості. Надалі наслідки легкої черепно-мозкової травми можуть проявлятися порушенням пам'яті та проблемами з концентрацією. Також потерпілий може скаржитися на шум у вухах та запаморочення. Часом прояви полегшуються, відбувається покращення стану і в більшості випадків врешті-решт він повністю зникає. Це не прогресуючий і не дегенеративний процес. Які методи впливу довели ефективність у лікуванні постконтузійного синдрому? Давайте з'ясуємо. Найперше – це вестибулярна терапія або реабілітація, яка корисна для тих, хто страждає від постійних запаморочень і проблем з рівновагою. Зорова терапія. Система зору є найбільш вразливою під час вибуху, адже в обробці зорової інформації задіяно багато областей головного мозку. Фізична терапія є надзвичайно потужним ресурсом у відновленні пошкоджених функцій організму. Корисними будуть кардіотренування, біг, плавання, стрибки, кардіотренажери у помірному режимі, без зайвих виснажливих навантажень. Психотерапія необхідна для лікування багатьох розладів настрою та тривожності, яке часто забезпечує клінічно значуще полегшення протягом тижнів чи місяців. Когнітивна реабілітація буде корисна людям, які відчувають зміни в увазі, пам'яті та концентрації. Чого не треба робити у лікуванні постконтузійного синдрому? Призначати забагато медикаментозної терапії. Ліки не виправляють основні проблеми, викликані травматичним ураженням мозку. Натомість вони часто маскують проблему, ускладнюючи її виявлення та подолання. Існують міфи про постконтузійний синдром. Міф перший – треба зробити МРТ, щоб побачити контузію. Насправді в основі контузії лежать зміни в мозку на молекулярному та нейронному рівні, які МРТ не бачить. Таке дослідження може побачити лише опосередковані ознаки наслідків травми, патологію оболонок мозку, якщо вони виникли. Міф другий. Щоб вилікувати постконтузійний синдром, потрібно призначати крапельниці. Медикаментозне лікування, звісно, застосовується для покращення окремих симптомів, але головну роль відіграє якісна реабілітація. Міф третій. Щоб краще переносити постконтузійний синдром, треба уникати будь-яких фізичних навантажень. Уникати треба лише надмірних навантажень. Застосування фізичних вправ, дозованого фізичного навантаження є надпотужним ресурсом для відновлення мозку, який будує в ньому нові нейронні зв'язки для нового життя після травми. Бережіть себе та один одного. Слава Україні! Наші вдома – це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».